В ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Добрий день. В Україні аж два коронавірусних рекорди за минулу добу. Найбільше нових випадків – 4661. І найбільше смертей – 92. Але одужала теж значна кількість людей – 2146. Міністр МОЗ Максим Степанов повідомив, що нині дедалі більше інфікованих потребують госпіталізації. Заповненість лікарень уже майже 54%. Тож сьогодні у перелік ковідних медзакладів додали ще 5. Останні новини з регіону. Далі в репортажі. Харківщина. Понад 500 нових хворих на коронавірус за минулу добу. Найбільше у самому Харкові – 408. У Києві – 441 новий інфікований, 12 померли. На Одещині за добу виявили 310 недужих. Дніпропетровщина так само дотягує до 300. Частіше почали хворіти діти. За кілька тижнів малих пацієнтів у Дніпропетровській області побільшало удвічі. Медики кажуть, що в навчальних закладах не надто суворо дотримуються карантинних обмежень. Нині в регіоні понад 5 тисяч дітей на самоізоляції. Уже з понеділка Дніпро у помаранчевій зоні епіднебезпеки. Це обмеження щодо проведення масових заходів. Не допускається більше, ніж 100 осіб. Забороняється відвідування закладів освіти, здобувачами освіти, групами не більше 20 осіб. Також проведення закладами охорони планової госпіталізації. На Миколаївщині від початку нового навчального року інфікованих серед дітей побільшало вчетверо. На вчорашній день це 182 випадки, із них 131 випадок – це ті випадки, які ми маємо з 1 вересня. Радує те, що діти переносять це захворювання більш-менш в легкій або в середньому ступеню важкості формі. Не оминає вірус і спортсменів. Половина складу баскетбольного клубу «Миколаїв» і головний тренер команди інфіковані. Це показало протокольне тестування перед чемпіонатом України. В Івано-Франківську щодоби виявляють до 150 нових інфікованих. Серед недужих – чимало й медиків. На Прикарпатті від початку пандемії померли 13 медпрацівників. Медичному персоналу проводиться ІФА-тестування регулярно, правилося кожен місяць всім працівникам лікарні, для того, щоб виявити працівників, які мають, скажімо так, ризики захворювання. По всій країні відділення, відведення для лікування пацієнтів з ковід-інфекцією швидко заповнюються. У лікарнях перепрофільовують нові, монтують кисневі точки. На сьогоднішній день це 53,9% цілком по країні з 29 827 ліжок, які відведені під лікування COVID-19. На Рівненщині, де за минулу добу додалося ще 200 недужих, і в лікарнях регіону вже майже 500 госпіталізованих, збільшують кількість медпрацівників, які можуть працювати із такими пацієнтами. При цьому медики прогнозують суттєве зростання захворюваності у листопаді-грудні, адже розпочнеться сезон грипу та ГРВІ. Марина Мазурак, «Факти», ICTV. Тим часом у світі вже 34 859 000 інфікованих. Померло 1 033 000 людей. Одужало 25 910 000. В антилідерах залишаються США, Індія і Бразилія. У Білому домі ковід виявили ще в 7 чиновників. Напередодні ж підтвердили хворобу в американського президента і його дружини. У Трампа сьогодні піднялась температура. Його доправили у військовий госпіталь і прописали експериментальний коктейль ліків. У Європі міста почали посилювати карантин. У Мадриді заборонили виїжджати без потреби з міста і обмежили роботу громадських закладів. На Луганщині четвертий день палають пожежі. Один з осередків вогню поблизу села Чмирівки Старобільського району вдалося ліквідувати. Нині надзвичайники намагаються загасити ще 7 осередків полум'я на 20 000 гектарів. Виявлені тіла 7 загиблих, ще 4 людини вважаються зниклими безвісти. 18 постраждали. Тим часом мешканці почали повертатися з попелілі будинки. Зокрема, у Муратовому, що за кількадесят кілометрів від Сєвєродонецька, вцілілі обійстя можна перелічити на пальцях. І люди вважають, що компенсації, які обіцяє уряд, на відновлення не вистачить, розповідає Андрій Почтєв. Муратове. Улітку, коли навколо вирували пожежі, стихія його оминула. Утім, нині вогонь безжально винищив більшу половину села. Люди, які за лічені хвилини втратили геть усе, що наживали роками, у розпачі. 68-річна Любов Григорівна, що мешкає на краю села, веде нас до свого будинку, точніше, його обвуглених рештків. Я й досі в шокі. Замість будинку кілька обгорілих стін та обвалена вогнем стеля. Жінка ледь стримує сльози, бо рідне обійстя. Полум'я зжерло просто.
просто на її очах. Дома в самому пеклі отом були. Ну, не в хаті, звісно. Тут страшне, що творилось. Нині пані Любов живе у будинку свахи неподалік. Сьогодні розбирати завали до мами приїхали двоє синів, які кілька днів тому відчайдушно намагалися врятувати господарство. Юрій каже, від пожежі можна було б відбитися, якби у селі за добу до розголу стихії раптом не зникла електрика. Насоси на дворі не працювали, тож люди лишилися безпорадними. В кожному дворі насос, скважина є. Уже б люди почали заливати чисто, і що не горіло. Вже поблівали, там траву лили б. Криші б наливали, на потолки внутрь би наливали. Воно б такого не було. Утім, наймоторошніша картина на самісінькій околиці. Рештки будівель, обвуглене залізо та людський плач. У будки спимо, а згоріло все, можете пройти поснімати. Віра Олександрівна на межі нервового зриву. Вогонь винищив геть усе. Від особистих дрібничок до свійської тварини. 30 штук ціплят заживо. Індюк згорів, індюк і індюшка була. Крізь сльози жінка, що лишилася просто неба, без нічого, певнить. Її господарство, чи бодай його частину, можна було б урятувати, якби сюди вчасно приїхали пожежники. Якщо б оце отут отбили, не згоріли б усі, не єдиної пожарки не прийшло. Сьогодні відранку затьмареним та вигорілим селом ходять правоохоронці, оглядають згарища та складають акти. А біля сільради метушня. Погорільці розбирають речі, що їх сюди привезли благодійники. Електрику, яку тут не бачили вже кілька днів, дає генератор. Масштаби лиха вражають. У мене 133 будинки, вони домогосподарства, вони у мене пострадали. 103 повністю згоріли. А 30 – це частково. Муратівці кажуть, звісно, що коштів місцевого бюджету не те, що на грошову компенсацію людям. Навіть на демонтаж згорілих будинків забракне. Тож сподіваються на допомогу благодійників. Про обіцяні напередодні прем'єром гроші для погорільців багато хто навіть не чув. Електрики немає, мобільний зв'язок ледь працює. Та як дізнаються, дехто в це не вірить, а інші певні. Тих, в кого згоріло геть усе господарство, навіть 300 тисяч не врятують. А ще після трагедії тут чекають ще й на стрибок цін, на будматеріали. І ціни заломлять. Це ж не один дім згоріло, це ж, розумієте, область згоріла. Андрій Почтів, Артем Дежанков, «Факти», ICTV. Сотню військових і 20 одиниць техніки відправили на допомогу постраждалим від пожежі мешканцям селища Воронове на Луганщині. Також наші армійці продовжують допомагати надзвичайникам гасити вогонь в регіоні. Тим часом на передовій за минулу добу було 4 ворожі провокації. На щастя, втрати поранень немає. Окупанти біля Авдіївки гатили з гранатометів, а в районі Водяного – зі стрілецької зброї. Сьогодні був один обстріл біля Мар'їнки. Наші захисники вогонь у відповідь не відкривали. Азербайджан розпочав масштабний наступ у північній і західній частині Нагірного Карабаху. Про це повідомило Міноборони Вірменії. Столицю невизнаної республіки Степана Керт обстріляли ракетами. Одна людина загинула, 11 поранені. Вірмени заявили, що стримують атаки і вже збили 3 військові літаки Азербайджану. Баку ж вихваляється, що захопили нові опорні пункти, знищили понад 200 танків противника та розбомбили склади військової техніки. На місці авіакатастрофи під Чугуєвом сьогодні відбулась панихида за 26 загиблими. Вшанувати пам'ять 19 курсантів і 7 офіцерів приїхали родини, друзі, курсанти, викладачі Харківського національного університету повітряних сил. Біля місця катастрофи зупинялися рейсові автобуси. Пасажири також вшановували загиблих хвилиною мовчання. За попередньою інформацією, прощання відбудеться у Харкові у вівторок, після чого родичі зможуть поховати своїх рідних, заявили в Університеті повітряних сил. Експертизи ДНК уже завершені. У Державній комісії з розслідування падіння Ан-26 кажуть, що чорні скриньки вже розшифрували. Експерти вивчають дані. Крім технічних несправностей літака, у слідства є питання до організації польоту, зокрема щодо кількості курсантів на борту та чіткого виконання інструкцій. Після трагедії Міноборони відсторонило 7 посадовців. Я можу їх всіх поіменно називати. Мої курсанти 153-ї групи. У нас залишився Золочевський В'ячеслав, який, може бути, скаже, я буду літати, ми будемо його одного вчити.
Реформа житлово-комунального господарства в Україні може розтягнутися на 90 років, прогнозують фахівці, аналізуючи швидкість створення будинкових ОСББ. Нині цей процес сповільнився, адже мешканці старих будівель не хочуть брати на себе відповідальність за їхній ремонт. Кажуть, не потягнуть, бо споруди десятиліттями не ремонтувались. У ситуації розбиралась Наталія Кулик. В такому стані у нас під'їзд. Бачите, стіни обшарпані, прибирають коли як. Світло у нас, перегоріли лампочки, ніхто їх не змінює. Це хрущовка на столичних Нивках. Мешканці скаржаться, будинку 50 років, ремонт у під'їзді комунальники робили лише раз. Дійшли до другого поверху. За обслуговування будинку сплачують понад 100 тисяч гривень щороку і не розуміють, куди йдуть їхні гроші. Та створити ОСББ не наважуються. ОСББ для нас – це закрита тема. Будинок старий, це хрущовка, в ньому все старе, в ньому старі труби, старі комунікації, все старе. Як мешканці можуть своїм власним коштом це все відновити? Якщо за ці десятиліття ЖЕК не міг нічого зробити, то як зараз мешканці, пенсіонери, які майже всі пенсіонери і там якийсь відсоток квартирантів, як вони можуть відновити будинок? Якби ЖЕК усе відремонтував, тоді би подумали. Та юристка Марія розвінчує популярний міф. Згідно із законом, відповідальність за будинок та прилеглу територію несуть не ЖЕКи, а лише власники квартир. І це не новина, так було ще з 90-х. Коли була масова безкоштовна приватизація, отримуючи свої квартири у власність безкоштовно, люди отримували обов'язки по утриманню будинку. Це одразу прописано в законі про приватизацію. Але їм про це не сказали. Якби люди знали це з 92-го року, вони б розуміли, що треба відкладати кошти на певні капітальні ремонти. Нині ж в Україні 110 тисяч будинків, яким понад півстоліття, і більшість потребує капітального оновлення. Не чекати, поки хтось колись прийде і відремонтує ваш дім, радить киянка Ніна. 4 роки тому разом із сусідами об'єдналися в ОСББ. І тепер за всім пильнують самі. ЖЕК нам передав вот это. Ободранная, страшная, разрушенная. Детская площадка, вот такие были железобетонные конструкции, мы их вот тут снесли. Теперь хотим здесь поставить все новенькое для деток. Об'єднатися було складно, багатьох процесів не розуміли і, звісно, зіткнулися зі спротивом сусідів. Але тепер бачать результат. Своїм коштом перекрили дах, на сходових клітках замінили вікна, навели лад у підвалах, які раніше щомісяця затоплювало. Для мешканців встановили прийнятний тариф у межах 200 гривень за однокімнатну щомісяця. Додаткових грошей не збирають, завдяки об'єднанню ще й беруть участь у міських програмах, де 70% вартості робіт у будинку оплачує місто. Ми зробили світ енергозберігаючий. Тобто за світ ми раніше платили по 19-20 тисяч, зараз ми платимо 7-8 тисяч. Отремонтували 3 ліфта. Бояться не потрібно, потрібно брати і робити, тому що вашим домом ніхто не буде займатися, ні город, ніхто. Попри всі переваги самостійного управління будинком, в Україні темпи створення ОСББ надповільні. За 15 років самоорганізувалися мешканці 34 тисяч будинків зі 150 тисяч усіх багатоповерхівок. Якщо так буде й далі, реформування триватиме 90 років. Фахівці, представники вже успішних ОСББ радять не гаяти часу. І нарешті або створювати ОСББ, або звертатися до управляючої компанії. Адже якщо ви не визначитеся, хто керуватиме будинком, управителя призначить місто. Відповідні зміни до закону вже розглядають законотворці. Чим довше чекати, тим в гіршому стані буде весь будинок. І тим більше грошей доведеться в це вкладати. Наталя Кулик, Володимир Коваленко, Факти, ICTV. Екологічні сири, йогурти та інша молочка. На Закарпатті у селі Іза працює унікальна родинна ферма. Єдина в Україні, яка отримала патент на виготовлення продукції з овечого молока. Сири варять за італійською технологією, але за власними рецептами. Туристи кажуть, такої смакоти ще ніколи не їли. На дегустацію вирушила і наша Світлана Ковбиця. Закарпатець Іван Лепей відроджує у селі Іза вівчарство. Купив старі будівлі колишнього колгоспу, 300 овець і кілька кіз. Самотужки вручну почав варити сир. Тепер у його сироварні виготовляють майже 30 крафтових продуктів. Сири, кисломолочні продукти, масло, йогурти, кефіри. Сири молоді, визрівання з плісінням і з плісінню сири. Традиційна бринза закарпатська, розсипчаста, без нічого, все натуральне. Нині на фермі лише кілька овець, ще півтисячі пасуться на полонині.
Там вони вибирають собі травичку попасти, щоб набратися вітамінів і щоб молочко було більш жирніше і корисніше. З гір молоко забирають двічі на день. Коров'яче купують у господарів і переробляють на різну смакоту, зокрема сири. Так його треба, коли він теплий, обертати декілька разів, щоб формувалася гарна форма. Після чого теж його треба солити, обсушувати і вже в камеру йде на дозрівання. Сир вкривається пліснявою. Природня біла для нього корисна. Сіру ретельно змивають. Поступає тепла вода. Витримані сири зберігають у спеціальних камерах – від 3 місяців до півроку. Тут вони дозрівають і всихаються. На цю грудку використали 150 літрів молока. Сиру виходить у 10 разів менше. Ще 1,5-2 місяці він вже буде готовий в продаж. Він вже, бачите, він вже твердий повністю, жовтий. Він повинен бути повністю, все до одинаковий цвіт мати. Ця сироварня перша в Україні отримала патент на виготовлення кефіру, йогурту і масла із овечого молока. Оце масло з овечого молока. В нього більший відсоток жирності, чим коров'ячого. А це коров'яче. Сир виготовляють за італійською технологією, але всі рецепти власні. Їх удосконалювали роками. Ми вже пробували різні види заквасок, різні види ферментів для того, щоб вдосконалити. То є наше лічне, то крім шефа і мене більше ніхто не знає. Тільки ми вдвох. Щодоби на міні-сироварні переробляють до 3 тонн молока. За процесом спостерігають туристи. Ми їхали сюди за 100 з лишнім кілометрів. Я такого сира не їв смачно, як тут. Ніжний, без запаху взагалі. І такий чуй солонуватий. Дуже смачний йогурт. Надзвичайно. Ми ще ніколи такого не пробували. Продукцію продають тут же на фермі і у кількох закарпатських магазинах. Ціни на сир різні. Звичайний – від 180 гривень за кілограм. Витриманий – 800. Він смачніший, бо зроблений без домішок із натурального молока і з любов'ю. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV. Факти бажають вам гарного дня і прощаються до 18:45. Побачимось.